Доброго вечора. Я рада, що вас так багато. Про себе хочу сказати, що я теж із Києва і теж працюю в Інституті фізіології імені Богомольця. Займаюся науковою роботою. Інтереси дуже різнонаправлені, в тому числі трохи спортом займаюсь, трохи молекулами, ну, трохи генетикою і фізіологією. Ну, я думаю, що ні в кого не виникає сумніву, що спорт і здорове життя, спортивні навантаження, вони є корисними для нашого здоров'я. Це якби така річ досить банальна, але науковці вони не розуміють банальних речей і вони завжди цікавляться, а що ж мається на увазі під поняттям корисно, цікаво або навіть викликає корисні звички. Можливо, ті, хто займався спортом, через певний час помічають, що в них з'являється залежність від спорту. І таким чином не тільки залежність, а й з'являються гарні звички займатися спортом. І наразі вже вчені розшифрували сигнальні шляхи, які йдуть від наших м'язів, якими ми працюємо і виконуємо фізичні навантаження, до нашого мозку. І навіть є спеціальні рецептори, кількість яких збільшується для того, щоб ми отримували задоволення від фізичних навантажень. Тому що ми ж такі трошки всі ледачі, а наш мозок, він дуже хитрий. І для того, щоб ми робили щось корисне для нашого організму в цілому, він нас заохочує. І від певних речей ми отримуємо задоволення. І в тому числі ми можемо отримувати задоволення від виконання фізичних навантажень. Ну, давайте поговоримо про молекули, які виробляються, коли ми працюємо нашими м'язами, потрапляють в кров здебільшого і впливають на наш мозок. І таким чином роблять нас кращими, здоровішими, щасливішими і навіть розумнішими. Ну, це, в принципі, схема, яка має показувати, що неважливо, яким видом спорту ми будемо займатись, ми все одно будемо отримувати від нього бонуси на молекулярному рівні. Ну, і, в принципі, перша вже така схема із наукової статті, яка вас не має лякати, тому що перед цим ви вже побачили досить велику кількість таких статей, таких схем. Вона така не дуже привабливо-кольорова, але дуже з глибоким змістом. Мабуть, оскільки я вже побачила по запитаннях, що в аудиторії дуже багато біологів, я думаю, що така гіпотеза старіння, як теломерна, майже усім відома, якщо не відомо, можна в трьох словах сказати, що вона пов'язана з тим, що у кожної клітини є обмежена кількість поділів, яка вона може зробити. І є теломери, такі кінцеві ділянки хромосом, які з кожним поділом клітини вкорочуються, і в якийсь момент клітина вже не може ділитись, тому що її хромосоми за рахунок вкорочення теломерних кінцевих ділянок вкоротились. Ну і є фермент, теломераза, яка добудовує ділянки хромосом за певних умов. Особливо такими умовами користуються пухлинні клітини. Але в здорових клітинах нашого організму теж є теломераза, яка, як наразі з'ясувалось, має не одну функцію по добудові теломер. І ось що встановили оці вчені, що нам мають показати ці страшні графіки. Це залежність кількості потраченої енергії на фізичні навантаження від довжини теломер. І ось перша схемка, де ми можемо побачити вихідну довжину теломер, одиниця, да, при тому, коли ми майже не виконуємо фізичного навантаження, оце кількість кілокалорій потрачена людиною за тиждень, тобто 990 кілокалорій – це майже стан спокою. І якщо ми з вами збільшуємо кількість енергії, яку ми використовуємо протягом тижня на виконання фізичного навантаження, наші теломери подовжуються. Не може це не радувати нас, звичайно, але окрім цього, вчені досліджували ще активність теломерази, тобто ферменту, який добудовує теломери і не тільки. І ось тут вже ми бачимо більш ефективне зростання активності теломерази в залежності від кількості потрачених кілокалорій на фізичні навантаження. Оце в нас активність теломерази. Оце якби не треба на це дивитись. Оце наше перше значення активності теломерази в умовних одиницях. Бачимо 1,35. І з кожною наступним збільшенням, да, це оці колоночки в нас пішли, стовбики ось тут. І ми бачимо, що ось на третій і четвертій колонці вже у майже
7 разів, тобто 8 і 19, стає активність теломерази. Чому ми тут згадали про теломеразу? І, в принципі, зрозуміло, що не всім клітинам важливо добудувати свої теломери, але теломераза має ще інший ефект, так званий антиоксидантний. Відомо і показано, що теломераза може при певних навантаженнях, як то, наприклад, там стреси, оксидативні, там і всілякі інші неблагоприємні фактори оточуючого середовища, вона може мігрувати в мітохондрію і виконувати там функцію антиоксидантного захисту. Тобто, якщо ми з вами виконуємо фізичне навантаження, витрачаємо на це велику кількість кілокалорій, то наш організм і кожна наша клітина захищена, стає більш захищеною від антиоксидантного пошкодження. Тобто молекула спорту, яка в даному випадку активується, теломераза, і ось такий бонус від фізичних навантажень – покращення антиоксидантного захисту клітин. Ну і здається, що ми можемо не вживати ніякі екзогенні антиоксиданти, які продаються в аптеках, а просто бігати через день певну кількість кілометрів і отримувати вже антиоксидантний захист, активуючи свої ендогенні механізми. Наступна молекула спорту, яка виявилася гормоном, який виділяється в кров нашими працюючими м'язами. Тобто м'яз, можна сказати, що це ендокринний орган. Уявляєте, який великий в нас ендокринний орган. Головне – правильно їм користуватись. І не так давно відкрили цей гормон, незважаючи на те, що це такий гігантський білок, який майже втричі більше, ніж інсулін, але чомусь його не змогли знайти в нашій крові аж до 2012 року. І це така молекула спорту виявилась якраз тим месенджером, бо посланником, який виробляється в працюючих м'язах і надходить в наш мозок і виконує в нашому мозку і не тільки величезну купу корисних ефектів. І всі ті ефекти, про які я говорила, красивий, розумний, щасливий, задоволений, вони якраз і забезпечуються тим, що коли ми працюємо нашими м'язами, в нас активується викид в кров оцього білку з ендокринною дією. Яким же чином відбувається? Ну, це просто приклад того, що з відкриттям цього резину, цього гормону, да, ми знаємо, що деякі гормони ми можемо споживати екзогенно, там, наприклад, інсулін. Ну, і коли вчені відкрили ірзин, да, такий білковий гормон, звичайно, що перше, що приходить в голову, а давайте ж будемо людині їх якось давати. Ну, і перспективи застосування цього гормону просто вражають. Тобто там і феномен по зжиганню жира, і задоволення від спорту, і чи можна отримувати задоволення, не займаючись спортом, і таке інше. І ось тут такий і меджик гормон, ну, тобто вражаючі. Можна знайти статті, якщо просто ввести в пошук слово ірезин. Тобто перспективи дуже великі. Ну, що ж він собою являє? Ну, думаю, що такі молекулки теж вже нікого не лякають. Наразі, звичайно, розшифрований ген, який кодує цей гормон, і не тільки гормон, а й його попередник, тому що, незважаючи на те, що попередник є, не завжди може виділятись гормон. Майже так само якось з інсуліном, да, про інсулін є, а потім з'являється справжній гормон, коли потрібно. Так і тут в нас є ген, який кодує, страшна назва, тому що ген описали раніше, ніж встановили, що є кінцевий результат, тобто вже гормон, і його ще описали в 2002 році, і назвали просто фібронектиновий домен третього типу, п'ятий підформ. Ну, і відомо, що ось це такий величезний білочок, да, прекурсорний, який ще не має ніякої активності, він вбудований в мембрану міоцитів, да, м'язових клітин, і за певних стимулів відбувається дозрівання, або як це можна назвати, посттрансляційні зміни, а саме протеоліз. Із такого великого білочку прекурсорного утворюється ось така молекула довжиною зараз щось складно порахувати, 111 амінокислот. І це вже гормон, який потрапляє в кров. Ну, послідовність відома, якби все відомо, всі можна вже синтезувати хімічно. Ну, а як же ж виробляється? Людина,
котра займається фізичним навантаженням. Ну, певний час, звичайно, не одразу після початку фізичного навантаження починається секреція цього гормону. Тобто фізичні навантаження є транскрипційний фактор, який запускає роботу цього гена, тобто стимулює його експресію. Ну і ось наш попередничок вбудовується в мембрану м'язової клітини, ну а потім відбувається посттрансляційна зміна і відбувається протеоліз, тобто відрізається певна кількість білку, і він вже опиняється в крові, тому що він білочок прекурсорний трансмембранний, тобто частина прикріплена до мембрани, частина якби стирчить наружу з клітини. Ну, звичайно, що для того, щоб запустити цей сигналінг, наша клітина має дізнатись про те, що ми взагалі займаємось спортом. Ну, і я думаю, що якщо ми говоримо про там нервове сприйняття, да, тобто, що наша кора дізнається про те, що ми починаємо виконувати фізичне навантаження, тут ніби все зрозуміло. У нас є пропріорецептори працюючих м'язів, висхідні нервові шляхи, тут все зрозуміло. Ну, а що стосується вже таких гуморальних механізмів, то при фізичному навантаженні не дуже добре видно, але в клітинах, що працюють, відбуваються певні метаболічні зміни. Такі, наприклад, як використання макроенергетичних сполук і навіть розщеплення глікогену. Тобто рівень глікогену зменшується, це одним із варіантів сигналу. Другий варіант із сигналу – це зменшення молекул енергетичних АТФ і зміни співвідношення, да, АДФ, тобто розщепленої АТФ до АТФ. Ще збільшення концентрації кальцію всередині клітини, тому що ми знаємо, що кальцій впливає на роботу м'язів, без кальцію ніяких скорочень, ніякої м'язової роботи не відбувається. Ну, а це слово мені взагалі дуже складно прочитати, але є тут такі кінази, тобто регуляторні білочки, які модулюють сигнали оці, і відповідно в нас активується транскрипційний фактор, який в свою чергу спричинює утворення великої кількості нових білочків, в тому числі тих, хто відповідає за обмін жирів. Тобто нам потрібна енергія. Звичайно, що і ризин – це є не єдиний ефекторний ген у цього транскрипційного фактору. Ну і так ми маємо і ризин. Оскільки це гормон, зрозуміло, що надалі почали шукати рецептори до цього ірезину, тому що, значить, є гормон, значить, є якісь клітини-мішені, які мають ці рецептори. І перші рецептори, які були знайдені, вони були знайдені в адипоцитах. Тобто наша жирова тканина дізнається про те, що ми виконуємо фізичне навантаження. Причому є два типи жирових клітин, як ми знаємо. Перший – це білий жир, це просто депо жирних кислот, така велика краплина жиру, яка оточена мембраною, а є бурий жир, який відповідає за термогенез і знаходиться навколо крупних судин. І ось адипоцит дізнається про те, що в крові з'являється такий гормон і ірезин, і він починає робити дуже дивні речі, якось еволюційно не вигідні людині, він починає спалювати цей жир. Причому спалювати його не дуже ефективно, тому що енергія ТФ при цьому майже не синтезується. Таке перетворення білих клітин в клітини, які отримують велику кількість мітохондрій, а значить здатні спалити цей жир, називається, ну, англійською мовою краще, да, побуріння, да, броунінг. Тобто вони з білого фенотипу отримують бурий фенотип, і в них активується термогенез, а це означає, що об'єми наших жирових тканин зменшуються. От картинка морфологічна така, де ми можемо побачити ці краплини жиру, і можемо побачити вже такі побурівші адипоцити, в яких починається активний синтез мітохондрій, використання оцих краплин жиру. Але це не жирова тканина, не єдина тканина, яка містить рецептори до ірезину. Наступна зона, а нам вже Олексій розказав про пам'ять, про механізми пам'яті, розказав нам про гіпокамп. Ми вже знаємо, що пам'ять зосереджена в цій ділянці мозку, і ось якраз в гіпокампі, в їхніх нейронах гіпокампальних, вибачте, були знайдені рецептори до ірезину. А якщо в нас гіпокамп має відношення до пам'яті, то відповідно, що ми бачимо ефекти ірезину у покращенні запам'ятовування. Ну і ось така загальна схемка, що не тільки запам'ятовування і не тільки в гіпокампі, вочевидь, у мозку містяться ці
рецептори, і навіть ось написано, що покращується здатність до навчання, да? Learning покращується та когнитивні можливості. Як, звичайно, що ми зрозуміємо, що це не тільки гіпокамп, інші ділянки мозку теж приймають участь в наших когнітивних здатностях, тому, відповідно, рецептори до ірезину ще й в інших ділянках мозку містяться. Також було показано, що і ендотеліальні тканини, да, забула сказати про нейрональний фактор росту, тобто проміжну, чому, що, на що впливає ірезин в наших нейронах. Це такий брейн-фактор, ось він, і це посередник, якби, дії ірезину на нервові клітини, тобто нейротрофічний фактор росту. Також вже наразі розвінчена думка про те, що наші нейрони не відновлюються. Насправді є нейротрофічні фактори мозку, які дозволяють нейронам не тільки відновлюватися, а ще й подовжувати свої відростки і формувати нові шипики, тобто рости. Це все завдяки нейротрофічному фактору росту, і ірезин стимулює цей нейротрофічний фактор росту. Також цей нейротрофічний фактор росту активується не тільки в неврових клітинах, а ще й в ендотелії, і ще й в клітинах-попередниках клітин крові, так, гемопоетичних. Тож ефекти ірезину стосуються не тільки мозку, а й ендотелію і гемопоетичних клітин. Ну і тут вже сьогодні теж ж говорили про хворобу Альцгеймера, і оце вже схема із такої патологічної статті, в якій показували ефекти ірезину на хворих на паркінсонізм та хворобу Альцгеймера. І ось через той самий нейротрофічний фактор росту та ірезин вже вчені думають, що це може бути ліками такими, які, бачите, те щось мене... Якби, що це може бути трітментом, тобто терапією для лікування хвороби Альцгеймера. Ну і це якби така вже підсумовуюча схема. І було також показано, що не тільки нервові процеси, не тільки схуднення будуть ефектами ірезину, а ще й навіть зменшення ризику захворювання на гормонозалежний рак. Тут все просто, тому що коли в нас зменшується кількість адипоцитів і жиру, який у нас запасений в організмі, то в нас і зменшується ризик розвитку такого неприємного захворювання. Також серцево-судинна патологія може бути керована цим ірезином. Ну і отже, займайтесь спортом і будете мати ефекти від ірезину. Дякую вам. Якщо у вас є запитання, я з радістю відповім. Здравствуйте, у меня два маленьких вопроса. Известен ли механизм действия? Это внутриядерный или это активирует вторичные посредники? Ви маєте на увазі ефекти ірезину? Да. Ну, именно место применения. Точка приложения, грубо говоря. Ну, сприйняття сигналу, звичайно, зовнішньо клітинно, тому що рецептори знаходяться на поверхні клітини. Тобто рецептори поверхні. Тобто це ж білок, да, рецептори не можуть знаходитись всередині клітини, тому що це білкова молекула, яка не проникає без рецепції всередину. Понятно. Ну, а механізм регуляції, звичайно, діє, звичайно, через внутрішньоклітинні і посередники, і, відповідно, дія на ядро теж відбувається, тому що ефекти – це збільшення експресії якихось генів, там нейротрофічного фактору росту, того ж самого, це в ядрі. Тобто, починаючи із мембрани, закінчуючи в ядрі. Скажіть, були якісь опити, допустимо, у паралізованих больних або з злокачественною гіпертонією на фоні липодистрофії якихось? Не зустрічала. Дякую большое. А я спитаю про таке буденне. Ось можна той перший слайд, де у вас довжина телемераз і калорії ті, що бувають затрачені? Знаєте, насправді в мене ще там попереду багато слайдів про кілокалорії, але я так дивлячись на годинник подумала, що... Просто я там таке побачила, що не треба перенапружуватися, як мені здалося. Тобто, що, ну, ось там максимально довгі... Можна я далі покажу? У мене там ще є багато, насправді, слайдів. Я щось залялякалась, думала, що встигну. Просто на тому графіку там максимально довгі телемерази були під час помірених навантажень, а потім вони потрошку скорочувалися від збільшення навантаження. Ну, насправді, нас настільки цікавлять саме подовження теломер.
В мене там є ще дані про залежність зниження ризику розвитку різних захворювань і кількості потрачених кілокалорій. І ось найбільш ефективним фізичне навантаження стає тоді, коли ми з вами виконуємо приблизно таке фізичне навантаження. 40 хвилин бігу тричі на тиждень і один день силових навантажень протягом години. Тобто ось така кількість потрачених кілокалорій за тиждень спричинює зниження ризику захворювань. А це для якої людини, якого віку, якого типу активності, якої статі? Ні, ну от тип активності тут зовсім ні до чого, тому що це ми по типу активності можемо розрахувати кількість калорій, яких нам на добу не вистачає, да? По типу активності. А такі загальні рекомендації ВОЗ – це якраз притримуватись певного типу активності для того, щоб зменшити ризик захворювань. Тому для нормальної, здорової людини середнього віку. І це не означає, що якщо вам там стало більше, ніж 60, то вам не потрібно виконувати фізичне навантаження. Зовсім навпаки. Звичайно, ви собі там не можете дозволити, не ви конкретно, людина не може собі там дозволити в тренажерці там піднімати гантелі з вагою, тому що там вже і сустави не ці, і все інше. Але аеробні навантаження по типу швидкої ходьби або бігу, в принципі, або там велосипед. Ну, в Європі там і 80 років на велосипеді проїжджають в день по 15 кілометрів, і нічого. Набагато краще, ніж не будемо. Давай ще одну. А я ще хотіла спитати, у вас там було, що цей резин впливає на ендотелій. А на який саме? На ендотелій судин? Судин. Угу, все. Швидка відповідь. Ще ж давайте зааплодуємо. Дякую.